перерахували пенсійні виплати відповідно до мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня 2018 року становитиме 3723 гривні. Якою має бути пенсія, на вашу думку? Ой, я не знаю, ну хоча б 1005. А на що можна таку пенсію 2,5 тисячі витратити? З харчі опалено це. Бо якщо я маю 50 років стажу, а отримувала 1500 і 16 копійок, то як вам то? Та підняли нормально, але що порівнюючи з тим, що ціни підскочили, і то майже нічого не значить. Відповідно до пенсійної реформи, яку прийняли в Україні, збільшено розмір максимальної пенсії до 13 730 гривень. Також виплати за січень пенсіонерам обіцяють до кінця грудня. В кінці грудня, фактично з 26 грудня, розпочато виплату пенсій для тих пенсіонерів, які отримують свою пенсію, січневих пенсій мається на увазі, для тих пенсіонерів, дата виплати пенсій, яких складає з 4 по 8 число через відділення пошти, а також для тих пенсіонерів, які отримують пенсію з 4 по 13 число на відділеннях банків. А от військові пенсіонери не можуть дочекатися свого перерахунку. Голова обласної організації ветеранів Збройних сил України Олександр Голуб упродовж року оббиває пороги чиновницьких кабінетів. Поки що дочекався лише обіцянки перерахувати пенсію з початку 2018 року. Я особисто неодноразово судився по своїй пенсії, і мені два рази вони робили перерахунок 70. Я їм доказую, що я звільнився 20 років назад, в мене має бути 77. Але, кажуть, така позиція пенсійного фонду, немає грошей. Я вважаю, що скільки можна дурити і обманювати військових пенсіонерів. Те, що вони заслужили, треба їм віддати. Рішення про перерахунок виплат військовим пенсіонерам на законодавчому рівні ще не прийнято. Однак міністр соцполітики Андрій Рева запевнив, що він стартує з початку 2018 року. Людмила Путькалець, Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Володимир Заболотний, Вісті ТТБ.